Вітаю на каналі 36.6. У програмі «Здорово» ми порушуємо теми, на які варто говорити відверто. Адже немає нічого важливішого за ваше здоров'я. Коли заряджений холостими, або у чому причина чоловічого безпліддя? Як памперси впливають на репродуктивну функцію у майбутнього чоловіка? Андрій Гук – лікар-уролог-андролог вищої категорії, кандидат медичних наук, досвід роботи 15 років. Причин чоловічого безпліддя досить багато. Це починаючи від зазвичайних факторів життя, тобто і способу життя, і факторів життя, і робочих моментів, і харчування, питання, закінчуючи захворюваннями органів і систем. Тобто це захворювання ендокринної системи чоловіка, нервової системи, це захворювання сечостатевих органів, тих самих запальних процесів, анатомічних порушень в сечовидільній системі. Тобто це все може призводити до проблем з спермою. Взагалі, говориться так, це безпліддя подружньої пари. Вони діляться на чоловічі і жіночі. Якщо брати по статистиці, то в середньому на сьогоднішній день 40% – це чоловічі проблеми, 40% – жіночі, 10% – спільні і 10% – незрозумілі. Обстеження зазвичай повинен робити перший чоловік, бо це простіше і зрозуміліше з точки зору його органів систем. Причин, звісно, в нього може бути багато, але обстеження починається дуже просто. Це здача сперми, спермограма, аналіз, який показує кількість, якість і рухливість сперматозоїду. Тобто ми по ній можемо говорити про можливу фертильність чоловіка, чи є він причиною даної проблеми чи ні. Якщо в нього все нормально по спермограмі, тоді більше вже обстеження йде на жінку і пошук, можливо, якихось сумісних факторів, які призводять. А що саме показує спермограма? Як саме це можна визначити? Спермограма – це орієнтовний метод. Він 100% не говорить. 100% може сказати, якщо є вагітність, значить так. Тому що різні варіанти спермограм просто показують, яка показників чоловіка на конкретний день. Вони можуть коливатися в чоловіків, які мають дітей. Спермограма може бути як низькі показники, якісь там місяць здачі, так і високі. Тобто це ще 100% не говорить. Але вірогідність ми по ній можемо говорити. Спермограма включає головні критерії, які – кількість сперматозоїдів, да, як в усій спермі, так конкретно в мілілітрі одному. Їхня рухливість, гарний критерій, да, то як гарно вони рухаються. І якість, тобто інваліди чи не інваліди сперматозоїди. Відповідно до цього ми можемо сказати, відповідно до процентності, форми всього, тобто вірогідність вагітності, добра чи погана. Плюс додаткові показники можуть там враховуватися, це в'язкі сперми, це лейкоцити, може бути еритроцити по спермі, другі показники, які теж впливають безпосередньо на сперматозоїди. Ви сказали, інваліди сперматозоїди чи не інваліди, це що мається на увазі? Це називають дегенеративні форми сперматозоїдів. Ну, наприклад, там з одної нормі одна голова, може бути дві, три, може десь хвіст, два-три хвоста, без хвоста може бути, в шийки може бути порушення, акросоми може бути не бути, або без інших складових чинників. Тобто не являються нормальними по тим стандартам, яким повинні бути. На сьогоднішній день застосовуються так називаємо стандарти Крюгера по морфології сперматозоїдів, які порівнюють до певного стандарту. Тобто, чи він нормальний, чи він ненормальний. Звісно, що ненормальні сперматозоїди, якщо там, наприклад, він там без хвоста, чи два хвоста, чи дві голови, він не може нормально рухатися і не може нести нормальний генетичний матеріал і запліднити яйцеклітину. Це критерії, які показують, що в чоловіка є проблеми і потрібно їх коректувати тим чи іншим шляхом. А це коригується? В залежності від ситуації, від ступеня і супутніх захворювань і можливих причин, які можуть бути діагностовані також. Тому що сперма – це основний момент, але подальшому може бути призначатися до обстеження пошук тих факторів, які можуть призводити до цих проблем у спермі. Угу. Тобто, наявність запальних процесів, простатита, статевих інфекцій, гормонального дисбалансу в організмі, тобто порушення нормальної гормонії, тестостерону, чоловічого статевого гормону, там, пролактин. Це питання може бути генетичних обстежень, да, перевірити, чи нормальні всі хромосоми в чоловіка, чи конкретно не є порушення в певних генах, які можуть слугувати причиною недостатньої кількості виробки сперматозоїдів чи їхньої рухливості.
Тобто це далі вже великий шлях по пошуку можливих причин і корекції. Як правильно виміряти кількість? В мілілітрі є в мілілітрі, є у цій спермі. Взагалі в усьому об'ємі і є в одному мілілітрі. Добре, скільки сперматозоїдів міститься в усій спермі? По-різному. Тут важливо розуміти, є в нормативи, але нормативи багато. Нормативи є і Радянського Союзу, є нормативи і ВОЗ, останні, передостанні. І критерії постійно кожен рік зменшують, але від цього краще не стає. Якщо розуміти от по критеріям, наприклад, Радянського Союзу, в одному мілілітрі повинно було бути більше 60 мільйонів сперматозоїдів. Все, що менше, це вже була певна патологія. На сьогоднішній день по об'ємам в одному мілілітрі, в залежності від розгляду там по ВОЗу, може бути, дозволяють від 15 до 20 мільйонів. Але ж ми розуміємо, що краще від цього не стало. Те ж саме питання по рухливості. Якщо раніше ця рухливість була більше 70%, говорили гарно рухливих сперматозоїдів, то зараз говорять по перед останнім перегляду, то це категорії там називаємо А і Б, більше 50% повинні бути, а зараз їх опустили до 32%. Тобто кожен рік взагалі вважається у світі, якість сперми падає. Нормативи теж якби зменшують, але від цього краще не стає. Тому тут, звісно, ми беремо середні показники, якби оцінюємо. Але я чи такі, вони не являються теж 100%. Сказати, що да, тут повинно бути 100%. Це все також відносно індивідуально. Ось ми тільки можемо зробити певний прогноз. Якщо там не сильно зменшені показники рухливість, тобто можна застосувати консервативно. Тобто призначені препарати, вітамінні, мікроелементні, мінеральні комплекси, які будуть стимулювати сперматогенез, покращувати рухливість і якість сперматозоїду. Якщо там серйозні якісь порушення, да, то може бути моменти застосовувати екстракорпорального запліднення. Тобто пробірка, як люди розуміють. Або можуть бути оперативні методики. Наприклад, найбільш часто у чоловіків це може бути варікоцелі. Варікоцеля – це розширення вен сімейного канатика, які внаслідок чого порушується нормальна мікроциркуляція, трофіка і перегрівання виникає в яєчку, порушується сперматогенез. Тобто робиться операція, усувається варікоцеля, відновлюється трофіка і внаслідок цього може бути нормалізуватися показники по спермі і отримати вагітність. Все залежить від тої форми, яка є причиною. Тут питання, в чому головне заключається. У чоловіків яєчки знаходяться в калитці. В калитці температура яєчок на 1 градус нижче, ніж взагалі температура тіла. Це треба для нормального функціонування білків і розвитку сперматозоїдів. Якщо йде перегрівання, більша температура, порушується робота білків. Внаслідок цього питання по сперматогенезу порушується. Те, що ми перед цим говорили, варікоцелі на розширення вен, вони призводять до того ж перегрівання частково. Да, внаслідок цього порушується нормальне функціонування яєчок. Плюс там токсичні фактори і інші впливають на те, що порушується нормальний сперматогенез. Тому, повертаючись до питання памперсів, якщо це тривалий процес здавлення і перегрівання яєчок, це може негативно впливати на їхню функцію, тому що яєчки повинні спуститися і бути в мошонці. Там температура повинна бути на градус нижча. Якщо ми говоримо про те, що застосовуються памперси, може бути перегрівання яєчок, внаслідок цього порушується їхня робота. Парі або чоловікові передусім, який планує мати дитину, от на що йому треба в першу чергу звернути увагу? Це повинно бути обстеження в цілому організму чоловіка і жінки, щоб не було ніяких захворювань, які можуть перешкодити як виникненню вагітності, так і протіканню вагітності. Зазвичай мінімальне обстеження для чоловіка – це перевірка на статеві інфекції. Так? По бажанню можна безпосередньо зразу зробити сперму, подивитися фертильність, якщо є сумніви, тобто кількість, якість, рухомість сперматозоїдів. З якого і до якого віку чоловік має здатність до репродуктивної функції і мати дитину?
Зазвичай для чоловіків фертильність зберігається досить довго. І в 70-80 років чоловік може бути фертильний і мати дітей. Тобто практично до самої смерті в нього зберігається сперматогенез в тій чи іншій формі. Для жінки після 35 років вірогідність вагітності і виношення здорової дитини зменшується. Це пов'язано з резервом її яйцеклітин. Тому що в жінок після 35 років – це пізній репродуктивний вік. І якщо вже в пізньому репродуктивному віці є якісь певні моменти, то взагалі рекомендується в більшій ступені використовувати екстракорпоральне запліднення. ЕКО. Якщо у чоловіка досить тривалий час немає статевого життя, що відбувається зі спермою? Ну, з точки зору фертильності проблем ніяких немає. Сперматозоїди виходять, у чоловіка є полюція. Якщо він навіть не веде статевого життя, є полюція. Тобто вночі може бути еякуляція, вихід сперми і секретів передміхорової залози семенних мікроців. Тобто це не проблема взагалі. І ні про який там застій сперми, ні про що таке мова не має йти. Вона виходить не так регулярно, да, але вона може виходити. Навіть в чоловіків, які зробили вазектомію, тобто перерізали сімейносні протоки, да, сперматозоїди виробляються в яєчках, там же вони редукуються, і клітини імунної системи їх забирають, розсмоктують, і воно там по кругу якби сперматогенез іде. Отже, на репродуктивну функцію чоловіка впливає багато факторів. Зокрема, інфекційні захворювання сечостатевої системи та запальні процеси. Пара вважається безплідною, якщо незахищений секс не призвів до вагітності протягом року. Основний вид діагностики чоловічого безпліддя – це спермограма. Щоб вилікувати чоловіче безпліддя, спершу треба усунути фактори, що призвели до проблеми, і відновити сперматогенез. Або скористатися методом екстракорпорального запліднення, тобто ЕКО. Якщо у вас залишились запитання, не зволікайте, пишіть нам, і ми обов'язково дамо на них відповідь. Адже немає нічого важливішого за ваше здоров'я. Бережіть себе!